Доброго дня. В ефірі програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. Як завжди, по середах ми спілкуємося з юридичних питань. Я хочу представити гостя нашої студії Марія Міщенко, приватний нотаріус. Вітаю вас, пані Доброго Марія. Дня, Тетяна. І для вас, шановні глядачі, анонсую нашою сьогоднішньою темою – це право спільної власності на нерухоме майно. Досить часто буває, що одне й те саме майно може належати на праві власності декільком особам. Власне, про види цього, які бувають види і з якими проблемними питаннями можуть стикатися співвласники при поділі майна, ми поговоримо з нашим експертом сьогодні. Телефон студії 47 74 72, якщо у вас будуть виникати запитання з приводу права спільної власності на нерухоме майно, тож ставте за номером телефона. Отже, пані Марія, розпочнемо з таких, можливо, узагальних питань, але вони потрібні для того, щоб зрозуміти нашу сьогодні тему нашу. Що таке спільна власність і ознака, власне, цього права? Так, дійсно, ви сказали, що це питання досить актуально наразі, дійсно, досить багато громадян звертаються, інколи плутають спільну власність з іншими поняттями. Так, слід сказати, перш за все, що таке спільна власність на нерухоме майно. Це коли нерухоме майно перебуває у власності двох або більше осіб, і воно є їх спільною власністю. Спільна власність буває або спільна часткова власність на нерухоме майно, або спільна сумісна власність осіб на нерухоме майно. Також є спільна сумісна власність подружжя. Це як різновид спільної сумісної власності на майно. Як їх розрізняти? Дивіться, спільна сумісна власність осіб є така власність, де частки у праві власності на майно не виділені. Спільна часткова власність – це коли частки осіб, співвласників на нерухоме майно виділені. Тобто по одній другій кожному співвласнику, по одній третій, в залежності від того, скільки співвласників. Тобто спільна часткова власність – це коли у правовстановлюючому документі вказано, що таким-то особам належить там по таким-то часткам. А спільна сумісна власність – там не вказуються частки у праві власності, вони просто не зазначаються. У спільній сумісній власності подружжя є дещо такий нюанс, коли майно, що придбано чоловіком, дружиною за період шлюбу, то воно належить їм на праві спільної сумісної власності, навіть якщо воно оформлено на одного з подружжя. Тобто, наприклад, дружина купує квартиру у період шлюбу за згодою чоловіка, і це майно оформлюється лише на ім'я дружини. Це не означає, що це особиста власність дружини, це спільна, також так? є і власність чоловіка, проте його частку не видно. Так, У документі саме не у документі прописано, не видно, але нотаріуси, завжди вчиняючи правочини стосовно такого майна, вони завжди зважають на цей нюанс. Відповідні документи, згоду там другого з подружжя, який не зазначений у правовстановлюючому документі. Коли виникає спільна власність і у яких випадках? Спільна власність громадян, вона може виникнути у будь-яких випадках, які не заборонені законом. Наприклад, за договорами, відповідно, цивільно-правовими договорами. Якщо особи у спадщину набувають якесь майно, спадкоємців декілька, і вони набувають майно у спільну часткову власність. Також може бути там встановлено законом, придбання майна одним з подружжя, якщо я вже говорила. Тобто у багатьох випадках також можна сказати, що шляхом приватизації, тобто безоплатної передачі від імені держави громадянам певного майна. Часто у нас у 90-х роках особи приватизували квартири. Як правило, це було тоді у спільну сумісну власність, тобто частки не виокремлені. Земельні ділянки досить часто приватизують, оформлюють безоплатно, так, у спільну сумісну власність або у спільну частково вже, дивлячись, від яких випадків. Власне, яке нерухоме майно може бути об'єктом спільної власності?
Також будь-яке нерухоме майно. Це можуть бути квартири, житлові будинки, домоволодіння. Це коли на одній земельній ділянці знаходяться декілька житлових будинків. Угу. Ну, як кажуть, один двір, так, і в ньому є багато співвласників, у кожного свій житловий будинок, але це спільна адреса для всіх них, то цей об'єкт називається домоволодінням. Це можуть бути нежитлові будівлі, споруди, нежитлові приміщення тощо. Слід також зазначити про спільну власність, так, досить часто плутають, що таке частка у праві власності і що таке частина нерухомого майна. Давайте будемо пояснювати, так, чому плутають. Частка власне, у праві власності – це може бути, як я вже говорила, одна друга частка у праві власності, одна третя частка у праві власності. Обов'язково частка зазначається в арифметичних дробах. Тобто, це не частка нерухомого майна, це у праві власності. Тобто право власності, як таке, його не можна там до нього доторкнутися, так, фізично, його не можна до нього доторкнутися, не можна його якимось чином відчути, побачити, так. Відчути. Так, дякую. А частина майна – це конкретно визначена частина. Тобто у нас спільна часткова власність – це завжди частка у праві власності на майно. І таким чином для подальшого користування, розпорядження, ми не можемо сказати, що ми щось відчужуємо, конкретне майно, конкретну кімнату у житловому будинку. Можна відчужувати одну другу частку у праві власності на цей житловий будинок, одну третю частку у праві власності на цей житловий будинок. Проте не можна ось конкретні кімнати, конкретні приміщення. Досить часто звертаються: я хочу продати, я хочу подарувати ось свою кімнату, є, да? Так, одну кімнату, там в мене є право власності в цілому на житловий будинок або на квартиру, наприклад, або на нежитлові приміщення. І я хочу продати. І що ви відповідаєте, власне? Не можна продати конкретну кімнату, якщо на неї не зареєстровано окремо право власності, якщо немає окремої адреси. Тобто ця кімната повинна бути або вже окремим об'єктом, тоді ми не будемо говорити про спільну власність, просто буде цілий об'єкт і власником буде, можливо, так, да? Одна особа. Тоді, будь ласка, можна так. А як правило, тоді укладається договір, там відповідний, там дарування, купівлі-продажу, частки у праві власності на майно. Можна забігти наперед так і сказати, що у такому договорі, якщо це єдиний власник всього об'єкту, він продає лише якусь частину, то у цьому договорі тоді можна вже визначити, що покупець буде, придбає одну другу частку права власності, але в договорі встановлюється порядок володіння і користування цим майном відповідно до його частки. І ось же там можна написати, що він буде володіти, користуватися лише такою-то кімнатою, номер такий-то. Угу. Ось так можна також частки, зазначити. Зрозуміло, нерівні, так, бувають? Чи можливо? Можливо, так. Угу. Як правило, за законодавством, якщо спільна сумісна власність, в тому числі спільна сумісна власність подружжя, частки є рівними осіб у праві власності. Якщо інше не встановлено договором, якоюсь іншою домовленістю, законом або рішенням суду. Тобто можна збільшити, можна зменшити частки у праві власності в залежності від того, який вклад особа внесла у придбання майна, чи вона підтримувала це майно у належному стані, чи несла відповідні обов'язки. Але якщо збільшення-зменшення не можна зробити за домовленістю сторін, це питання вирішується вже тоді у судовому порядку. Тобто, якщо немає згоди, є якийсь спір між співвласниками. Угу. У спільній частковій власності, це коли частки виділені, там також частки вважаються рівними, якщо інше не зазначено в документах. Але якщо вже зазначено в документі, так, по одній другій, то вони є рівними. Їх можна збільшити, можна зменшити, так само, як у спільній сумісній власності. Ви казали, що в вашій нотаріальній практиці доволі часто люди звертаються. Часто звертаються з проблемними вже питаннями, так? Щодо роз'яснення, можливо. Буває по-різному. Буває, що звертаються
просто там з купівлі-продажу якогось приміщення, яке окремо не виділено в натурі, немає окремого правовстановлюючого документа. Буває, що не можуть поділити, яким чином володіти майном, тобто проживають, наприклад, у житловому будинку два та інших співвласники, не можуть дійти згоди, так, що кому буде належати, яким чином вони будуть володіти, користуватися цим майном. Буває, що співвласники квартири не можуть або продати за спільного згоду, або визначити, хто буде проживати у цій квартирі. Тому що якщо житловий будинок, домоволодіння ще є якась технічна можливість, реальна можливість користуватися спільно, то квартиру досить часто немає спільної можливості користуватися, особливо якщо співвласники знаходяться не в дуже гарних між собою відносинах. Угу. Ну, зрозуміло, тоді треба знаходити або спільну мову знаходити, або якісь ще інші у цьому випадку виходи. Я хочу сказати, що завжди потрібно співвласникам знаходити спільну мову. Тобто, так чи інакше, особливо коли частки рівними, всі співвласники мають рівні права, рівні обов'язки щодо спільного майна. І якщо вони не дійдуть згоди, це може затягнутися до вирішення справи судом, але все одно якийсь період часу їм потрібно буде спільно цим майном розпоряджатися, володіти, там, сплачувати відповідні, там, наприклад, комунальні платежі. Краще, я завжди говорю своїм клієнтам, що краще знайти спільну мову, якось знайти згоду стосовно спільного майна. Пані Марія, ну давайте все ж таки розглянемо таке конкретне питання. Є частки, один хоче там продати, або інший не хоче. Можемо якісь конкретні рішення запропонувати зараз? Рішення конкретні ми можемо запропонувати наступні. По-перше, все ж таки дійти згоди щодо продажу. По-друге, можливо, у одного співвласника є більша частка у праві власності, у іншого, другого – менша. Настільки набагато менше, що, можливо, за рішенням суду, там співвласник, у кого більша частка, він може звернутися до суду, так, і передати грошові кошти взамін набуття права власності на меншу частку у спільному майні, так, але він повинен передати відповідні кошти іншому співвласнику. Звісно, такі випадки, здається, досить рідкісні, тобто не так часто звертаються особи, тому що суд також дивиться на багато факторів і, можливо, не визнає за основним співвласником ось маленьку частку. Угу. Тобто, і все ж таки потрібно буде домовлятися. Все це ще залежить від виду нерухомого майна. Чи це квартира, чи житловий будинок, чи домоволодіння. Можливо, можна виділити в натурі ось ці частки, так, розділити майно, виділити частку і тоді вже продати як окремий об'єкт. Але це там інша тема, і це не так також швидко можна зробити. Хоча, якщо всі документи в порядку і діяти певного алгоритму, то, в принципі, можна і так. Якщо це квартира, так, дійсно, досить часто звертаються. На жаль, співвласники, відповідно до їх часток, мають і права, і обов'язки, і не завжди можливо продати майно, якщо один з співвласників не хоче продати. Ви сказали домоволодіння і окремі будинки. Це різні, так? Я розумію поняття. Житловий будинок – це на одній земельній ділянці, так, розташований один житловий будинок. Домоволодіння – це коли декілька житлових будинків, два і більше розташовані на земельній ділянці. Як правило, так ці об'єкти називають. Що можна ще сказати стосовно, от ви запитували, так, яким чином співвласникам можливо володіти, так, своїм майном. Є такі договори між співвласниками, наприклад, це є договори про визначення часток у праві власності на нерухоме майно, договори про зміну часток, те, що я говорила, що можна збільшити, зменшити. А є такі договори, як договори про порядок володіння і користування майном. Це коли не йде мова про розпорядження нерухомим майном, не йде мова про дарування його, про продаж. Просто особам потрібно домовитися, яким саме вони майном володіють, яким користуються. Як правило, співвласники, вони між собою домовляються,
усно домовляється, хто яким майном володіє. І ніяких проблем в цьому немає, це абсолютно нормально, це законно. Але інколи один із співвласників або всі просто хочуть виділити собі певне майно, щоб це було зазначено у договорі. Тоді, будь ласка, нотаріус укладає договір про порядок володіння і користування майном між співвласниками. Якщо це спільна часткова власність на майно, наприклад, житловий будинок, є два співвласника, у кожного з них по одній другій частці у праві власності на цей житловий будинок. Один користується кімнатами 1, 2, 3, інший там 4, 5, 6. Є окремий вхід до житлового будинку. І вони можуть прийти до нотаріуса, подати відповідні документи на житловий будинок і укласти договір про порядок володіння і користування. І на наступне, на майбутнє, якщо один із співвласників продає свою частку права власності, до нового покупця переходить ось цей порядок володіння і користування. Тому що договір, він підлягає нотаріальному посвідченню, і тоді він є обов'язковим і для наступних власників. Тобто можемо домовитися усно, володіти можна, на добрих можна. Засадах, да? А можна прийти до нотаріуса і, власне, підтвердити все підписом, так, укласти так. Договір. Якщо, наприклад, під житловим будинком земельна ділянка оформлена, на неї оформлено право власності також спільної часткової власності, то обов'язково підлягає реєстрації такий договір, як про порядок володіння і користування земельною ділянкою. Тобто там також потрібно сказати, що володіють там земельною ділянкою, там визначити межі і такими-то там приміщеннями, кімнатами у житловому будинку. Те саме стосується й домоволодіння. Досить часто співвласники вважають, що у них квартира. Приходять, в мене квартира номер один, там по вулиці Радянська, там Соборна номер один. Але це не квартира? А насправді це не квартира, а частка у праві власності на домоволодіння. Досить часто раніше в паспортах зазначали місце проживання. Там вулиця така-то, номер такий-то будинку, квартира 1, 2, 3. А насправді цих квартир по правоустановлюючим документам не існує. Це частки у праві власності на домоволодіння. І так само, як і у праві власності на квартиру, житловий будинок, співвласники повинні між собою домовлятися про порядок володіння, користування цим майном, про порядок там утримання цього домоволодіння житлового будинку, сплату податків, інших там обов'язкових платежів. Які документи потрібно надати нотаріусу для укладання договорів, зазначених вже під час розмови нашої? Дивіться, це обов'язково там паспорти, ідентифікаційні номери, так, це документи на нерухоме майно. В принципі, там, якщо немає особистого співвласника, можна там надати довіреність від імені того співвласника, тобто він може співвласник, який не може укладати відповідний договір, не може бути присутнім при його укладенні, то він має право надати довіреність. Так слід і сказати, що ось цей порядок володіння і користування майном, що є спільною власністю, то якщо спільна сумісна власність у осіб, так, можна визначити частки у праві власності. Як я вже говорила, за законом вони є рівними, якщо інше не встановлено домовленістю. Тобто особи, наприклад, володіють квартирою на праві спільної сумісної власності. Один з співвласників бажаю укласти в майбутньому договір дарування, договір продажу тощо, свою частку. Але якою часткою, ще не зрозуміло, тому що повинен бути предмет договору, а це конкретна частка, тобто в арифметичних дробах. Тоді можна спочатку зробити договір про визначення часток. Якщо всі домовляються там в рівних частках, будь ласка. Якщо домовляються, що комусь більше, комусь менше, то також це можна зробити. Якщо це спільна сумісна власність подружжя. Між подружжям взагалі є окремі договори, наприклад, це шлюбний договір, договір про поділ майна подружжя, то, як правило, розпорядження майном здійснюється за згодою другого з подружжя. Як правило, тобто воно завжди здійснюється, якщо це спільна сумісна власність подружжя. Або нотаріус перевіряє, можливо, це майно придбано за період перебування в шлюбі, але є особистою власністю одного з подружжя. Це може бути тоді, коли подружжя
отримало у спадщину це майно шляхом приватизації, або йому було подаровано це майно, або придбане за особисті кошти, чи придбано там до реєстрації шлюбу. То тоді це особиста власність uh-huh. одного з подружжя. Розпорядження, як я вже говорила, майном повинно бути за згодою усіх співвласників. Якщо це спільна сумісна власність, то або всі співвласники продають увесь об'єкт, або один із співвласників продає, хоче продати свою частку. То її спочатку потрібно визначити, яка це частка. Ви вже зазначили. І далі вже так розпоряджатися нею. А якщо це подружжя, то за спільною згодою обох. Співвласники мають право вільно розпоряджатися своїми частками у праві власності на нерухоме майно. Єдине є виключення – це коли потрібно дотримуватися правил переважного права купівлі іншими співвласниками цієї частки у праві власності на майно. Що це таке? Переважне право купівлі частки у праві власності на майно у випадку її продажу. Тобто, якщо відбувається продаж частки, співвласник повинен запропонувати письмово продаж, купити цю частку іншим співвласникам. Не стороннім особам, а тим співвласникам, які зазначені у документі. Відбувається відповідний порядок. Якщо це і добровільно співвласники відмовляються, вони приходять до нотаріуса, оформлюють відповідні заяви про намір продати, а співвласники, про, наприклад, про відмову від придбання цієї частки. Якщо ж співвласники не згодні, то йде відповідна процедура, що продавець, співвласник, який бажає продати свою частку, звертається до нотаріуса, вже відповідну заяву може оформити у нотаріуса про намір продати і надіслати відповідним чином до інших співвласників. Якщо співвласники отримують цю заяву і протягом одного місяця не реагують на неї, не відповідають, нотаріус має право оформити вже договір купівлі-продажу. Також це правило не застосовується у випадку там дарування, міни майна, у випадку продажу на прилюдних торгах частки. І ще що тут слід зазначити, коли виникають такі проблеми, так, у співвласників, це коли багато співвласників, один поїхав за кордон на заробітки, не зрозуміло де, він навіть не зможе фактично отримати повідомлення продавця про те, що він має намір. Бувають випадки, коли помирає особа, тобто вже в неї право власності немає угу. так. А у спадкоємців ще не виникло, вони ще не оформили, тому що ще й триває процес оформлення mm-hmm. спадщини, то в таких випадках так, є багато нюансів і потрібно дивитися індивідуально, так, тому що нотаріус може і відмовити оформити цей договір, тому що немає можливості перевірити, що дійсно не порушуються переважні права на придбання mm-hmm. цієї частки у всіх співвласників. Ну, в принципі, якби це переважне право, так, інколи буває з ним ось такі проблеми. Пані Марія, скажіть, будь ласка, а законодавець встановив якісь гранічну кількість співвласників? Там один, два, три, чотири, до скільки має бути? Чи немає такого поняття? В принципі, ні, я не знаю, що немає, є, так, є якась гранична кількість співвласників, може бути безліч, але, як правило, це там два співвласника, три там до десяти. Хоча, коли йде мова про об'єкт, такий об'єкт, як домоволодіння, там може бути і 20 співвласників. У Миколаєві, наприклад, я це зустрічала, реальні випадки. У нас ще є такі питання, вони доволі такі розгалужені, і припинення спільної власності. Є ще кілька хвилин, ми можемо торкнутися, але й проанонсувати про ці теми на наступні програми. Отже, в яких випадках припиняється спільна власність? Спільна власність може бути припинена, наприклад, у випадку поєднання в одній особі власника всього об'єкту. Може припинятися також за договорами про поділ майна, що є спільною власністю. Там, за рішенням суду може припинятися. Тобто, за згодою співвласників, це коли, ось, як я вже говорила, укладають ось цей договір про поділ спільного майна, тоді у кожного з них виникає
окремо визначене індивідуальне майно, на нього реєструється там окреме право власності під окремою адресою, і вже інші документи будуть правоустановлюючими для таких співвласників, і в них вже буде розпорядження цим майном за їх власною згодою, без згоди інших співвласників. Тобто головне, щоб була можливість таке майно фізично поділити. Тому що, наприклад, квартиру неможливо фізично поділити. Так, зрозуміло, ну, можливо, де є якісь квартири, які можливо, але знаємо, що неможливо. Дякую. У нас сьогодні в студії була приватний нотаріус Марія Міщенка, і ми говорили про право спільної власності на нерухоме майно. Я вам дякую, шановні глядачі, за увагу. На все добре.